Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині упіймали розбійників, які торгували поцупленими іконами. Свій останній напад тюряжники зі стажем скоїли на будинок самотнього пенсіонера. Зловмисники в масках увірвалися серед ночі, зв'язали господаря та більше години катували його. Діставши кілька поранень ножем у стегно, закривавлений дідусь показав нелюдам місце, де ховає гроші. Злодії прихопили із собою 3000 гривень та кілька старовинних ікон і накивали п'ятами. Тепер їм загрожує до 12 років тюрми. Крім похищених грошей і мобілки, ви сорвали зі стіни дві ікони. Одну встигли продати. Для вас святотатство – пустий звук? Завершив велику помилку, дуже велику. Я дуже сильно жалію. Я в одиночній камері сиджу, постійно думаю об цьому.